Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди у цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. У Миколаєві розпочали заміну дощоприйомників зливневих колодязів. Використовують грати безпечні для велосипедистів. Унікальність в тому, що ці лівневки розташовані. Ребра жорсткості розташовані діагонально, і якось так вони безпечніші. Тому що останнім часом багато звертається велосипедистів і скаржиться, що потрапляють у лівньовки і падають, травмуються. А ці лівньовки більш безпечні, і ще на додачу до цього, що вони мають замок. Якби проти того, що їх знімають і прибирають, то це більш нормально, надійне. Дощоприймачі, а саме так правильно називаються ці грати, вітчизняні. Виготовляє їх одеська фірма. Закупила їх 150. Перша партія вже встановлена в центрі міста. Вулиця Спаська. Тут встановлено перші 20 дощоприймачів зливно-стічних колодязів. Зараз роботи тривають на набережній поряд з городищем Дикий сад. Тут зливна каналізація розташована посеред дороги. Частину вже замінили з реконструкцією колодязів. Залишилось заасфальтувати. Частину замінюють зараз. Під час робіт рух транспорту не припиняється. Андрій Новак останні 2 роки пересувається містом на велосипеді. Говорить, нові дощоприймачі зручніші. Для велосипедистів ці рішотки будуть намного удобніше, тому що в темне час суток воно, виходить, не видно іноді. І бували случаї... Для велосипедистів ці грати будуть зручнішими, тому що в темну пору доби вони виходить не видно. І були випадки, коли хлопці просто застрягали колесами, коли у них просто менше саме колесо за шириною, і воно просто провалювалось. І падали, дуже неприємно було, коли просто так на рівному місці падаєш. А ось зараз цими гратами набагато зручніше буде, так як ти їх просто не помічаєш, цих гратів. Ти якби просто не будеш замічати тих рішоток. ЛО «Автодоріг» замовила наступні 100 дощоприймачів, а вже придбані планують встановити протягом 1,5 місяця. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. На території городища Дикий сад миколаївці прибирали територію від трави та сміття. Захід відбувся у рамках підготовки відкриття музею на території археологічної знахідки. Власне, сьогодні вирішили провести толоку по прибиранню дикого саду. Тобто ми вже багато років займаємося цим, всілякі суботники влаштовуємо, прибираємо. Коли ця територія більше була схожа ще на свалку, назвали ще відходів, пластику, а не на городище. Учасників акції збирали закликами у соцмережах. Прийшло 20 чоловік. Від трави чистили територію, де ще не проводились дослідження археологами. По-перше, це рідне місто, це історія нашого міста, нашого краю, і ми тільки за те, щоб допомагати будь-яким чином у цих розкопках, навіть звичайним прибиранням. Ініціативу учасників акції відзначили і археологи. Миколаївці, ми з ними вже... Третій або четвертий сезон співпрацюємо, а вони як волонтери брали участь і в археологічних розкопках. Ну а так як ми поспішаємо до 1 вересня, як до відкриття? Так. Ось вони проявили ініціативу, щоб допомогти нам зачистити від трави основні об'єкти, які ми ще не встигли. Відкриття музею «Просто небо. Дикий сад» відбудеться 1 вересня о 15-й годині. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
З 1 вересня першачки навчатимуться у новій українській школі за реформою Міністерства освіти і науки. Які зміни чекають на учнів, їхніх батьків та вчителів, розповів голова підкомітету Комітету Верховної Ради України з питань науки і освіти Тарас Кремінь. По-перше, починаючи з минулого року, розпочалася підготовка учителів початкових класів за новітніми методиками для початкової школи. По-друге, це нові методики підвищення кваліфікації, перепідготовка заступників директорів з навчально-виховної роботи. По-третє, це виділення коштів на матеріально-технічне забезпечення перших класів. І першачки у нас в області близько 10 тисяч тільки цього року, а в самому місті близько 5 тисяч. По-четверте, це ремонти і створення комфортного середовища, це нові зони. Ну і, звичайно, п'яте питання – це доступність дітей з різними нозологіями до закладів освіти. У нас створилися інклюзивно-ресурсні центри, їх таких 4 в обласному центрі, в кожному районі, в кожній об'єднаній територіальній громаді так само є по одній одиниці. Були проведені конкурси на керівників ІРЦ, на керівників навчальних закладів. Крім всього іншого, органи місцевого самоврядування збільшили від 18 до 23 кількість опорних закладів. А це означає, що ми зменшимо кількість малокомплектних шкіл, які, на превеликий жаль, у нас продовжують працювати або за відсутністю, або з мінімальною кількістю дітей. І на цю годину це всі новини. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні. Залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі Миколаїв.